Вітаю! Вирішила відповідати на свої запитання і давати коментар, відеокоментар. Ось у нас пост. Якщо до вас людина погано відноситься, як ви відноситесь до такої людини? І ось перша Наталя Надія Білан відповіла: я посилаю їй любов із свого серця. Я нічого не ставила їй писати по поводу цього поки що, на той час. Це тільки я сьогодні її написала. А хоча на наступний я не дала оцінку, перепрошую, я не дала оцінку, а потім дала запитання і подяку. Але всі інші в основному написали негативне. Негативне або ніяке. В основному так, я ось дивлюся, що відсторонюються. Відсторонюються. Ніяк, ніяк, відсторонує. От ще Тамара Кляпець написала: бажаю добра, мисленно, улыбаюсь при встрече і привітливо здороваюсь. Вот это очень интересно. У Виктора Щербини заслуживает внимания моего особенного, потому что нужно знать действительно, а почему люди, а с чего вы взяли, что людина погано відноситься? Це ваша суб'єктивна думка. Так, дуже часто може бути так, що людина на своїй мові вважає, що вона добре відноситься, але на вашій мові ви інтерпретуєте, що це погане відношення. Тобто у нас різні є оцінки одного і того самого відношення. Тому це дуже важливо дізнатися, а чому саме, можливо, це нам так здається, або, можливо, рівень культури у іншої людини такий, що для неї це нормальна оцінка і нормальне ставлення, і нормальна поведінка. Ми повинні знати, що ми всі знаходимося на різних рівнях свого світосприйняття і різні рівні культури. Ми повинні це дуже добре пам'ятати. І так, да, так у нас... Так, значить, ніяк, ніяк. Ну, здесь говорят еще бан. Ну, то, що касається Фейсбука, я можу сказати, що я блокирую тих людей, возможно, ви заметили, которые не просто ко мне плохо относятся. С этим я еще могу выяснять. А вот когда люди между собой и переходят на оскорбление, вот это я, во-первых, вначале удаляю, и потом особенно такого человека низкой культуры, я не считаю, что это друг, это просто человек, с которым нужно еще вести работу определенную, на которую у меня сейчас здесь нет времени и возможности. И поэтому я его удаляю из друзей. А вообще-то, то, что касается, в принципе, то, как ко мне относятся, то мне больше всего нравятся вот те ответы. Я лично с этими людьми солидарна. Это как у Виктора Щербины. Стараюсь узнать, почему так человек относится. И в это время я с благодарностью узнаю, с интересом. Да, кстати, вот еще Александр Гладырь, чуть не пропустила, с цікавістю завжди кортить з'ясувати причину такого ставлення, а далі вже діяти за обставинами. Так, дійсно, треба поцікавитися, чому саме так і в чому не сходяться показники хорошого ставлення. Ну, ось так на початок. Будемо продовжувати. Дякую за увагу.